вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії працює Наталія Якобсон. Я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Але на початку стисло про головне. Поповнення у лавах української армії. 26 солдатів строкової та контрактної служби склали сьогодні присягу на вірність нашій державі. Шантажувала поліцейського перевірками та замість грошей може отримати строк. У Миколаєві літня жінка майже рік тероризувала правоохоронця одного з місцевих відділків. Відпочинок на березі заборонений. В Миколаєві через кишкову паличку у воді не можна купатися на жодному пляжі міста. Далі про ці та інші події більш детально. Підсумку роботи уряду протягом 100 днів під керівництвом Володимира Гройсмана обговорили на засіданні Кабінету міністрів України. Докладніше – Олена Міщенко. На початку глава уряду зазначив, що Кабмін одразу розробив план дій. Не стали чекати 100 днів для визначення напрямків роботи. План є реальним, а не популістським. Коли популісти виходять і починають розповідати про те, як потрібно змінювати життя людей в країні, але не пропонують жодних конкретних рухів, жодних, це є не що інше, як просто загравання на біль людей, на непростій, складній ситуації. А наше завдання інше. Ми будемо говорити людям правду, ми будемо приймати правильні, справедливі рішення, які дадуть можливість змінити країну. За словами Володимира Гройсмана, перші показники невеликого, але зростання економіки України свідчать про правильність обраного шляху. За останні 4-5 місяців ми маємо непогані економічні тенденції в економічному зростанні. І це може бути тільки позитивним сигналом того, що при правильному підході, в тому числі владі, при підтримці бізнесу, при дерегуляції, при створенні нормального інвестиційного клімату, все буде абсолютно зростати. Переконаний у тому, що ті зростання невеликі, які ми маємо, це просто сигнали того, що ми можемо в рази збільшувати обсяги виробленої продукції. Робота з потенційними інвесторами залишається в пріоритеті. Всі наші зустрічі з інвесторами, з тими, хто хоче працювати в Україні, внутрішні інвестиції, зовнішні інвестиції, ми не бачимо жодних перешкод. Вони не говорять про те, що вони не хочуть інвестувати в Україну. Говорять, ми хочемо інвестувати в країну, але ми хочемо, щоб було прогнозоване податкове законодавство, щоб був справедливий суд, щоб ви дали можливість публічної відкритої приватизації, щоб у нас не було ризиків щодо контрольних функцій держави, а мова йде про організації, які, в принципі, реально заважають сьогодні працювати бізнесу. Тому завдання уряду – створити всі умови для прозорої співпраці з інвесторами. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. 26 липня відбудеться 6-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання. Серед питань, які пропонують на розгляд депутатів, визнання ситуації, яка склалася на автомобільних дорогах державного значення, що знаходяться на території Миколаївської області, надзвичайною ситуацією техногенного характеру. Також народні обранці обговорять внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг загального користування Миколаївської області на 2016-2018 роки і зміни до обласного бюджету Миколаївської області на 2016 рік. Початок роботи сесії 26 липня об 11 годині. Баталії навколо призначення головного лікаря. На 7-й сесії Снігурівської районної ради під час розгляду питання про медзаклад тільки що до бійки не дійшло. Чому так гостро обговорювали та чим закінчилась сесія, бачили наші кореспонденти. Засідання Ради почалось, як завжди, гімн, кілька звітів держслужбовців та співробітників місцевої прокуратури. Та багатьох цікавило єдине питання з порядку денного – призначення головного лікаря Снігурівської центральної районної лікарні. Адже медичний заклад вже півроку без керівника. Наплив зацікавлених зумовлений тим, що конкурс закінчився ще в березні, а призначення переможця ще досі не відбулось. Останній головний лікар щез у невідомому напрямку після підозр у махінаціях. З трьох претендентів на посаду перемогу вибрав Олексій Ястребов, який на даний момент є виконуючим обов'язки головного лікаря. Заради цього на сесію прийшли не тільки місцеві жителі та активісти, а й депутати Снігурівської міської та Миколаївської обласної рад. Приїхала і начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Маргарита Капуста.
якісь моменти заполітизовані тут є, я, на мою таку думку. Але я хочу сказати, що люди вже вичули, як в залі бурхливо це все обговорювалося. Люди просто доведені до відчаю. Ну, хватить, хлопці і дівчата, нам уже брехати. Давайте будемо говорити правду своєму народу. І давайте будемо дійсно на ці посади вибирати і обирати тих людей, які дійсно достойні і на яких ми покладаємо свою надію. Олексій Ястребов – переселенець Донбасу. За півроку його управління місцеві жителі помітили позитивні зміни у роботі медичної установи. Наприклад, графік прийому відповідає табличкам на дверях. Люди можуть потрапити до лікарів з 8 до 16, а не як раніше – з 10 до 12. З'явився контроль коштів на пальне для швидких та утримання автопарку медичної установи. А головне – кошти, які вдалося заощадити, не осіли у кишенях, а пішли на ремонт у операційній та відкриття операційної у відділі акушерства та гінекології, якої там 30 років не було взагалі. Благодаря системі «Прозоро», якою пользуємося ми тут активно, закупили дихательный аппарат, на котором сэкономили около 60 тысяч гривен. Сразу же эти деньги были вложены в больницу и куплены на них аппарат для фетального мониторинга плода и новый аппарат ЭКГ. Бурхливе обговорення питання призначення пана Ястребова та заключення з ним контракту почалось з малого. Один з депутатів запропонував таємне голосування. Громадськість почала виступати проти. Обласні депутати та голова Снігурівської райадміністрації говорили про незаконність такого голосування. Та голова райради наполягала на таємному голосуванні. Яна Андрія, я вас ще раз прошу, назовіть норму закону на основанні голосування. Я вам ще раз кажу, якщо я щось порушила, будь ласка, хай передають на мене все. Ви повинні це робити, депутати, я вас призиваю. Нащо ви йшли, депутати, і ви боїтеся висловити свою думку? Вас дійсно повинні бачити виборці, за кого вони голосували і за кого ви підтримуєте. Вони хочуть це знати. Це не значить погано, що ви проголосуєте проти Ястребова. Ну що тут такого, що ви просто візьміть на себе відповідальність? Скажіть на камеру, нічий, голосуйте по закону, в конце концов. По закону голосуйте. А я вам говорю, по закону голосуйте. Не знаєте, як голосуйте по закону. Для того, щоб голосування все ж таки було відкритим, знадобилось 4 години. Депутати і активісти дискутували, сперечались та навіть підходили до трибуни з подячними словами до Олексія Яструбова. Після кількох консультацій з юристами голова райради нарешті пішла на поступки. З 31 присутнього депутата Снігурівської районної ради 22 проголосували за кандидатуру на посаду головного лікаря Олексія Яструбова. І вже днями з ним буде заключено контракт на 3 або 5 років. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Хто тепер відповідатиме за ремонт миколаївських доріг? Обласна дорожня служба залишилася без свого керівника. Про звільнення начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Олександра Антощука стало відомо на колегії за участі всіх керівників служб автодоріг. Олександр Антощук, як і начальники аналогічних підрозділів Донецької та Черкаської областей, звільнений за систематичне невиконання своїх обов'язків, неефективне виконання поточного ремонту, експлуатаційному утриманню та відсутність належного контролю за якістю виконання ремонтних робіт. Разом з тим, в «Укравтодорі» зазначають, що не останню роль у звільненні Антощука відіграла громадськість, а саме чисельні скарги як від депутатів, так і від громадян. Вчора ввечері пішов із життя Олександр Вікторович Бондар, колишній начальник управління містобудування і архітектури Миколаївської міської ради. Попередня причина смерті – серцевий напад, тіло чоловіка знайшла дружина Інна. Висловлюємо щирі співчуття родині Олександра Вікторовича. Прощання з ним відбудеться завтра о 12-й годині в Кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці по вулиці Лягіна. За минулу добу російські окупаційні війська 54 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Зокрема, 24 рази на Донецькому, 26 на Маріупольському та 4 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку із забороненою Мінськими угодами 122-мм артилерії окупанти випустили 34 снаряди по наших опорних пунктах в Авдіївці та 28 у Пісках. Втрат серед українських військових немає, але 6 бійців внаслідок обстрілів отримали поранення.
з мінометів калібру 82 мм. Російські окупанти вели вогонь по українських воїнах у Талаківці. З гранатометів стріляли по Водяному та Мар'їнці, а великокаліберні кулемети застосували в Широкиному. Крім цього, захисники Широкиного та Мар'їнки потрапили під ворожий снайперський вогонь. На Донецькому напрямку з гранатометів різних систем ворог обстріляв наші позиції у Новоселівці 2, Авдіївці, Новгородському та біля шахти Бутівка. Також під Луганським супротивник задіяв бойову машину піхоти, а стрілецьку зброю – у Зайцевому та Авдіївці. На Луганщині з опівночі та упродовж дня зберігалася тиша. Поповнення у лавах української армії. Сьогодні в частині Національної гвардії України 26 солдат строкової та контрактної служби склали присягу на вірність нашій державі. На плацу військової частини Національної гвардії багатолюдно. Подивитися та розділити хвилюючу та урочисту мить прийшли рідні, друзі та близькі молодих солдат чергового призову. Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Служу українському народу! Катерина Євтеєнко – єдина дівчина з 26 військовослужбовців, які сьогодні складали присягу на вірність батьківщині. Дівчина підписала контракт на 3 роки служби. Таке рішення не стало випадковим, адже за приклад вона мала батька – співробітника міліції. Последовательность событий в моей жизни просто лично для меня вот сложились так, что я работала в больнице, и меня отозвали в военкомат, когда был призыв. И ну, там я увидела, что к чему, мне рассказали, подсказали, и приняла решение прийти сюда, попробоваться в этой роли. Разом з іншими молодими військовослужбовцями Катерина отримала грамоту за старанність та високі показники у бойовому навчанні. За словами дівчини, вона мала одні з найкращих результатів зі стрільби та стройової підготовки. Попри розмови, що жінкам в армії складно, Катерина впевнена, що витримає навантаження. Все ребята, которые здесь, с кем я уже успела познакомиться, они все очень хорошо ко мне относятся, с уважением. Ну вот пугают обычно, что там будут приставать, либо еще что-то. На самом деле такого нет. Очень все такие дружелюбные, хорошие ребята. И, ну, я думаю, что я выдержу. Ну, стремление есть, цель есть. Вітали молодих солдат, керівники частини, офіцерський склад, батьки, а також отець Іван, священнослужитель Української православної церкви. Він прочитав молитву за молодих воїнів-захисників та благословив на військову службу. Сьогоднішній день ви складаєте військову присягу не тільки перед своїми батьками, перед військовослужбовцями, перед своїми командирами, але й перед Господом Богом. Хочеться побажати вам насамперед міцного здоров'я, витривалості, мужності і тверезого розуму. Це вже друга присяга у частині. Як зазначив начальник навчального збору з підготовки молодого поповнення, завжди приємно, коли після строкової служби військові залишаються служити ще й за контрактом. Дивлячись по першій присязі, багато військовослужбовців рядового складу виявили бажання йти на контракт. Процентів десь 30 йдуть вже на контракт. Хотілося, як більше, так тим краще, тому що військовослужбовці ніколи не є зайвими. Чим більше військовослужбовців, там тоді вже на основі конкурсу вибираємо найкращих. Після урочистої частини молодих військовослужбовців на день відпустили у звільнення. А вже завтра вони розпочнуть двотижневу підготовку за призначенням – охорону громадського порядку або конвоювання. А далі служитимуть і оберігатимуть народ України. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Діти загиблих учасників АТО безкоштовно, тобто за кошти з державного бюджету, навчатимуться у вищих навчальних закладах. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Про це заявив представник президента в уряді, перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук, коментуючи ухвалення постанови про деякі питання вступу до ВНЗ окремих категорій громадян, повідомляє прес-служба глави держави. За його словами, Кабінет міністрів виконав норму указу президента України про невідкладні заходи щодо забезпечення додаткових соціальних гарантій окремим категоріям громадян. Відтепер діти, батьки або один з батьків, яких загинули під час участі в антитерористичній операції, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, або померли внаслідок поранення або контузії, зараховуються на навчання до вищих навчальних закладів в межах обсягів державного замовлення.
Виконання зазначеного указу президента значно посилить гарантії соціального захисту учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей. Залишки пам'ятника Леніну на Соборній площі в Миколаєві обіцяють прибрати до Дня Незалежності 24 серпня. Про це повідомив заступник міського голови Євген Шевченко. Роботи зі зносу залишків Леніна розпочали ще 4 липня. З постамента зняли мармурові плити, а далі демонтаж застопорився. Виявилося, що під плитами бетон 800-ї проби, який не можуть подолати ані молот, ані кувалди. Спеціальна важка техніка також не спромоглася повалити споруду. Тим не менш, роботи тривають. У відділі охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради повідомили, що постамент мають демонтувати не пізніше 15 серпня. До Дня Незалежності на цьому місці буде чистий майданчик, пообіцяв заступник міського голови Євген Шевченко. Тим часом миколаївці фотографуються на фоні нездоланого постаменту і глузують з повільного демонтажу у соціальних мережах. Залишки постаменту порівнюють з моаї кам'яними статуями узбережжя острова Паски у вигляді людської голови з тулубом, усіченим до рівня поясу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На засіданні Миколаївської міської ради ухвалили рішення про закриття усіх пляжів міста. Таке рішення прийнято через епідеміологічне забруднення води. Влада не радить жителям і гостям міста купатися в Південному Бузі. Як з'ясувалося, Миколаївська санепідемстанція усі необхідні аналізи зробила ще в червні, однак про результати повідомили тільки зараз. СЕС листом направила результати досліджень, згідно з якими встановлені норми санітарного стану води перевищують від 4,8 до 26 разів, а по намиву та яхт-клубу результати ще більш вражаючі. Там зафіксовано перевищення у 40 разів. У міськраді затримання інформації про забруднені пляжі пояснюють тим, що змінено порядок інформування влади про стан забруднення води, що не дає можливості оперативно реагувати на відхилення показників від норми. Санітарні епідеміологічні служби зазначили, що паличкоподібні бактерії не становлять особливу небезпеку для людського організму, але є показником загального значного забруднення водних ресурсів. Як наслідок, купатися на миколаївських пляжах не радять. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські рятувальники підбили статистику загибелі людей на воді. З початку цього року у водоймах області потонули 28 миколаївців, з них двоє – це діти. Згідно зі статистичними даними, за останні 5 років, кажуть співробітники служби порятунку, майже половина випадків загибелі на воді сталися через стрибки у воду з висоти. Чим опасні прыжки з висоти в воду? Це, во-первых, получение травм разной степени, от перелома шейных позвонков, перелома позвоночника, разрыв внутренних органов, а также разрыв мягких тканей. Даже если вы отдыхаете, купаетесь в известном вам водоеме, не забывайте о том, что течением реки может принести какой-то крупный предмет, например, дерево. И во время прыжка возможен летальный исход. Також рятувальники не радять купатися у незнайомих місцях, де можуть бути глибокі провали або каміння на дні. Відпочивати варто лише у спеціально відведених місцях. В жодному разі під час відпочинку біля водоймів не залишайте без нагляду дітей. Не вживайте алкогольні напої. Спека і алкоголь – не найкращі складові для вдалого відпочинку. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До керівництва Головного управління Національної поліції Миколаївської області звернувся поліцейський одного з відділів Миколаєва з повідомленням про те, що місцева мешканка шантажує його та вимагає від нього грошові кошти. При цьому аферистка висувала умови. Якщо правоохоронець відмовиться надавати певні суми грошей, то вона буде постійно писати скарги та ініціювати перевірки діяльності поліцейського. Якщо ж пристане на її умови, то навпаки лише подяки. Мені треба і все. И потом будешь где-то что-то когда-то мне надо будет на праздник пожрать взять. Потому что пенсия у меня 1800, сейчас 88. А мы же думаем, тяжело. Зарплаты большие. Вот, и все. И работает и 100 лет. Я благодарность напишу. И буду каждый раз пришла, взяла, написала благодарность. Все розпочалось майже рік тому. Данная гражданка обратилась к нам в отделение полиции с таким предложением, в кавычках, дружить. То есть под дружбой она разумела то, что она не будет писать надуманные жалобы, по ее мнению, а мы ей должны будем помогать денежными средствами. На что она получила
категорическое «нет». Ця громадянка не зупинилась і таки почала надсилати надумані скарги на поліцейських до різних інстанцій. Звичайно, що у відділенні поліції розпочались перевірки. Скарги підтвердження не знайшли. Зазначена громадянка зверталася неодноразово у період часу з лютого 2016 року і по теперішній час. Від неї надійшло близько 17 скарг на неправомірні дії патрульних поліцейських. Нами було проведено 17 перевірок, службових перевірок, де всі дії викладені, неправомірні дії викладені у скарзі зловмисниці, не знайшли свого підтвердження. Тому поліцейські вирішили вимагачку спіймати на гарячому. Було розпочато кримінальне провадження. Затримано жінку під час отримання другої частини суми в розмірі 5 тисяч гривень. Себе винною не відчуває. А як до нього не підійти, коли у нього грошей повно тут? Тому що ви не нуждаєтесь ні в чому, а я нуждаюсь. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Вимагання». Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Херсоні відбувся перший тренінг-семінар, присвячений реформі децентралізації на підтримку всеукраїнського конкурсу журналістських робіт. У цьому заході брали участь наші кореспонденти Віолетта Арутюнян та Олександр Пан. На сьогодні у засобах масової інформації дуже багато уваги приділяється децентралізації, але не всі журналісти правильно використовують цей термін. Тому саме цій темі був присвячений тренінг-семінар, на якому зібрали журналістів Південного регіону. Ми хочемо досягти цієї цілі, щоб про цю реформу писали фахово, цікаво, для того, щоб наше населення мало змогу дізнатися про те, як відбувається реформа, а відповідно її підтримувати. Організаторами проєкту були численні громадські організації, діяльність яких стосується цієї реформи. Головним організатором семінару-тренінгу, який сьогодні проходить у Херсоні, є програма Ради Європи «Децентралізація і територіальна консолідація в Україні». На цей захід ми зібрали представників журналістської спільноти з різних регіонів України. Протягом дня учасники заходу слухали тренерів та ділилися своїм досвідом. Та розмова йшла не лише про децентралізацію. Порушувалися теми місцевого самоврядування, розподіл бюджетних коштів, а наприкінці був невеличкий майстер-клас. У мене хороше впечатлення від тренінгу. Я, в общем-то, давно шукав такий тренінг, де можна було б чуть більше узнати, скажімо так, структурі територіальних громад, о том, які преимущества це дає. Та щоб знання, здобуті на тренінгу, зручно було використовувати, учасникам подарували інформаційні посібники. Віолетта Рутюнян, Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сила, розмір та грозний вигляд не завжди допомагають у боротьбі за їжу. Інколи перевага саме в нахабстві. Це довів кіт, який забрав м'ясо у крокодила. Сама рептилія була просто приголомшена таким нахабством кота. Попоїсти спокійно крокодилу не вдалось. Після кількох обмінів поглядами кіт вирішив відібрати шматок м'яса і наніс удари лапою по носу крокодила. І як не дивно, один з найстрашніших хижаків спасував перед звичайним, але дуже нахабним котом. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наостанок бажаю приємних вихідних, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.